садку сьогодні свято, урочистий день у нас. Йдуть вчорашні дошкільнята вже до школи, перший клас. Ми як рідних їх любили, та прощання час настав. Школярами стануть нині ті, хто так того чекав. Віршики розкажуть. Бал чудовий, бал в останній для дорослих і малих. Тут зібрався мить прощальна, поєднала нас усіх. Тільки ми свічали свято цьому залі, а такого свята, як оце, не знали. І сумне, і веселе на сьогодні свято. Будуть нас до школи нині проваджати. Взяли ми один садочку у світлім ще один домі. Тут геть усі куточки нам рідні і знайомі. Ми тут садили квіти, ми тут любили гратись. Та нинішнього літа прийшла пора прощатись. Всі, хто був у нашій групі, з маличку дружили. І дівчаток, я сестричок, хлопчики любили. Ми вже вміємо читати, додавати, віднімати. Точно школа не лякає, перший клас нехай приймає. Любіть Україну! Ну нічого, на, пригадає, дай тоді, да, Елочка, чуть пізніше. Так, а зараз заспіваємо дітки пісню «Срібний дзвіночок». Хтось до нас ще йде в гості.
Написана адреса. А ну читай, що ж тут написано. Кіровоградська область, село Сліпобузьке, дитячий садок номер 1, випускником дитячого садка. Дітки, то це ж нам. Це ж нам посилка прийшла. Любите посилки отримувати? Так! А що ж це тут в цій посилці? Ти нам даси ж, можна нам її розпакувати? А ні. А чого? Якщо моя та йде до школи, хай вона заспіває пісні, а я послухаю. Оце ми любимо, правда, дітки, співаємо? Так! Да. Танцювати, да? Так, ну, будемо такі слова казати. Раз, два, три, робот, оживи. Може, тільки оживи? Так? А ну, давайте. Раз, два, три, робот, оживи! Моє ім'я, хочу я дружити з вами, завтрашніми школярами. Адже ж кожного вас, діти, рахувати треба вміти. Бачу, друзі, ви не проти порозв'язувати задачі. А і справді, дітки, ми з вами цілий рік займалися математикою, розв'язували приклади, задачі, так? Да? Я думаю, що нам не важко буде розв'язати задачу електронного робота нашого. Ну, будьте уважні, слухайте його задачу. На лужку серед лози заховала дві кози, а тут ще дві. У густ, стоять у густій рясній траві. Порахуємо гуртом, скільки кіз разом. Чотири! Ой, так гарно тримали ручки, правильно відповіли? Так. Каже, молодці. Молодці, радий за вас. Чи готові? Перший клас. Всі старались, як ніколи, всі готові йти до школи. Це дарунок наш прямий, дійсно щиро і збоку, дружба.
танцювати. В мене музика твоя, теж танцюйте так, як я. Ну, дітки, вставайте. Світла голова, дітки, розмовляти і читати раз. Вітівчатка знає вас, ой, білий робот, веселий робот. Багато друзів буде серед нас, ой, білий робот, веселий робот. Дитячий дуже, що прийшов до нас. Мили голову мені і не раз казали казку, саму кращу із казок.
за турботу і за ласку і вдячна від усіх ляльок. Грали дві також зі мною, то і я не сумував. Пам'ятаю, як зимою на веріття зустрічав. В день ото із вами, друзі, танцював я і співав. Ой, було ж красиво дуже в новорічний славний день. Я в садочку знов лишаюсь, тут мене малята ждуть. Тож дозвольте попрощатись, прощавайте в добру путь. Thank you.
Молодці. Де ти на місце? Це все можемо. Дякую друзів, з якими ви гралися, росли тут у групі. Добре? Сідайте, будь ласка. Скінчились безтурботні роки, і скоро вам до школи йти. Слова подяки на прощання. Давайте скажемо свої всім тим, хто був із вами всі ці дні. Було зручно, світло, за те, що було харчування добре, щоб було весело діткам, щоб були іграшки. Нещодавно відбулася олімпіада спортивна в нашому районі. І дітки були дуже задоволені, зайняли в нас в районі третє місце, отримали гарні подарунки. І дякуємо за це голові селищної ради і наші завідувачі. Шановні вихователі, Надіжда Миколаївна і Валентина Васильівна, нам читали книжку за вашу лагідну усмішку, що всіх навчили нас читати і малювати, і писати. За те, що з нами в парк ходили на поле і зелений гай. За те спасибі, що навчили любити серцем рідний край. Дякуємо, Русланка. Якщо є в групі вихователі, будь ласка, дітки, підійдіть. Хто за дочку нас дітей вранців зустрічає? День у день піклується і всього навчає. Як же виховательку добру не згадати, що про всіх нас дбає? Наша медсестра Женя Дмитрівна. Скажи, будь ласка, Анечка, її слова подяки. Шановна Євгенія Дмитрівна, ви наша уважна медсестра, уся здорова дітвора. Там вчасно щеплення робили, і вітаміни нам носили. Смачні готовили чаї, усі здоровими були. Спасибі скажемо усі свої уважні медсестри. Станьте, дітки, на місці, давайте всі скажемо, що спасіба. Спасіба! Працюють у нас в дитячому садку ще й Пралі. Фіна і Женя, кажуть. Марія Михайловна. І Марія Михайловна, а Пралі нам білизну прали, гарненьку постіль прасували, частенько прали пілюшки, бо чомусь мокрими були. Простирадла, рушники, катерки, фіранки, білосніжні, мов нові, незнатидні плямки. Дякуємо за турботу, за важку вашу роботу. Насправді сьогодні у цілі ми жутко все зарити та смачний сюрприз зробити. Друзі
вечері, а світранку. Швидко часу? Швидко часу не хлетить нас, давайте спочить, скажемо вам таки. Наша люба дітвора? Наша люба дітвора. Каже вам. Каже вам, дітвора. Каже вам, що ви вирізали. Живі довго? Живі довго, щасливо. Радості? Радості, любові, любові. Ірина Юріна, спасибі хочемо сказати за те, що вчили нас співати, за те, що грали на веселі і хопачки, і польки, і вальс. Нам розлучати з вами вальс. Працюю на дитячому садку і за босс, міла Афанаська. Будь ласка, Танюша. За свіжі олівки і морку спасибі скажемо за оспу, за яблука і за капусту, які ми їли часто густо. Багато круп ми різних їли, тому то мало ми хворіли. Дітки, але сьогодні ми не можемо, і в першу чергу ви не можете сказати і подякувати великі щирі слова і велике спасибо своїм батькам, які подарували вам, дітки, життя, які виростили вас оце такими гарними, здоровими, виховали вас уважними. І вони вас за ручку вперше поведуть в школу. Разом з ними ви переступите поріг школи і будете навчатися. І мами ваші будуть навчатися разом з вами, і тата, як колись, і ви з ними разом. Батьки, діти, ваші мами і тата – це ваші найближчі, найрідніші, найвірніші друзі. Вони з вами будуть завжди і в веселу годину, і в важку годину. Тож і ви їх теж любіть, і поважайте, і шануйте, і бережіть так, як вони вас зараз бережуть. І зараз дітки кажуть свої слова для своїх рідних мам і татів. Будь ласка, дівчатка. Алінка. Бачу, тут сидять із нами наші татусі і мами, і бабусі, і дідусі тут прийшли на свято всі. Рідні мами, рідні тата, ми вітаємо вас зі свята, ми вас любимо щиро-щиро, бо нам все щастить. Ви і нас любіть, рідненьки, бо ми ще такі маленькі. Хочемо бути на вас схожі, як і ви такі пригожі. Мама, насправді, всі молоді, всі такі гарні, так? Ну, а зараз, дітки, хочу вам сказати, що жодне свято в нашому дитячому садку не проходило без веселої, жартівливої пісні. Тож і сьогодні ми з вами повеселимося. Сегодня мы все стали в сезон.
хочу. Ще 100 і полту стільного, вічну карту. Ще 100 на машину, ми вже на двоє вечерю. Сів в кола, думав думку, це лише поклав у сумку. А, це все ж треба було правильно наставити. А як? Ви сказали, що... машинки, те, що Боря грався на вроках. Звісно, наперед. Наперед, обов'язково, щоб не забувки. І ще, а, і це теж надо. Звісно. Щоб не продовжувати, молодці. Так само. Булочку можна було, звісно, положити в пакетик, а не з книжками разом. Ну нічого. А потім, потім доки в пакет, І зібрали, я бачила, так? Молодці, що це мами співали? Батькам треба ще повчитися. Баби запасливіші, бачите, вони не збавши, щоб і без вдачі. Молодці. Так, а ще дні мама по-дешому зробить. А ви, дівчатка, помагайте, помагайте мамам, бабусям теж. Починаємо. Один, два, три, почали! Рано, я віку швидше, мамо, швидше, тато, скільки можна ваші кати. Я піду на дитсадок, а на перший свій урок. Сережа, зараз
Сережа доспіває про Наташку, про Шоколашку.
сьогодні день такий щасливий, і музика звучить для вас. Вставайте, запрошуйте хлопців, початок на вальс. І це був початок вашої нелегкої праці в країні знань. А тепер ви йдете в другу доріжку від дитя. Сьогодні у нас великий праздник. Праздник випуска наших дітей. Большую дорогу жизни в країну знань. І хотілося б сьогодні всіх вас поблагодарити за те, що ви, родителі, имеете таких хороших детей. Поблагодарить воспитателей садика, которые смогли вырастить таких детей, помочь вырастить. И деток, которые хотят пойти в школу, хотят получить оценки, как они сказали. Сколько? Пять. Хочемо вам невеликі подарунки від селищної ради, від дитячого садочка. На згадку вам про те, що ваші батьки закінчили цей дитячий садочок. Ці подарунки пригодяться їм на початку їхнього шкільного життя. Там все необхідне в дарунку. І ось, відкриваючи його, ви будете пам'ятати, що ви отримали це в дитячому садочку. Будь ласка, я буду називати прізвище, а ви виходьте. Луценко Елла. Вікшана Аліна. Кочегура Оля.
Німикін Сергій. Бубончик Наташа. Лобаденюк Боря. Лавренко Юля. Белина Саша. Музруку, медсестрі нашої завідувачій і нянечки. Від щирого серця ми дякуємо вам здоров'я, творчого натхнення, настрою завжди. І щоб ви всегда-всегда випускали таких хороших дітей, як наші. Невиправними. Ну що ж, ми наближаємось до перегонів. І перша спеціальна ділянка цього етапу чемпіонату – це паралельні перегони. Ось так виглядає траса. І що це таке, зараз ми з вами з'ясуємо.